Прогноз погоди на вівторок, 22 серпня. Схід сонця 5 година 57 хвилин, захід 19 година 51 хвилина. Місяць у Діві, друга місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 10,6. В Миколаєві був зафіксований у 1949 році, а найвищий – плюс 39,6 – у 2000 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 22 серпня 2017 року в Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку буде йти дощ грозою, який припиниться тільки ввечері. Вітер північно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 755 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 47%. В Миколаєві нічна температура плюс 21 градус, а в день – плюс 27 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці – вночі прогнозується плюс 21, плюс 22 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 28 градусів.